Боротьба з корупцією, подолання бідності та повернення окупованих територій. Про це говорили учасники перших в Україні президентських праймеріз політичної сили «УКРОП» у Києві. Саме в столиці відбувся фінальний етап перегонів. Учасники праймеріз представили своє бачення розвитку України, а присутні у залі обрали з них кандидата на найвищий пост в державі. Гімн України та вшанування пам'яті тих, хто віддав життя в неоголошеній війні. У залі представники «УКРОПу» та їхні прибічники зі столиці, Київщини та українського Криму, аби на завершальному етапі обрати свого кандидата в президенти. Цей праймеріз – це наша відповідь діючій владі, що ми хочемо чесно і демократично змін в країні у березні 2019 році, і вони відбудуться, шановні друзі. Економіка та зовнішня політика – тема дискусій трьох учасників праймеріз. Головні меседжі та завдання укропівців – подолати бідність та корупцію, відновити довіру людей до політиків, а головне – припинити будь-які відносини з країною-агресоркою та повернути окуповані території. Обов'язково треба визначити остаточно, хто наш ворог. Ми маємо перестати торгувати з цим ворогом, ми маємо перестати будь-які відносини з ними мати. З ворогами ми будемо вести єдині перемовини. Це перемовини про визволення політичних в'язнів. І це питання честі для кожного українця і для держави України. Після кількагодинного спілкування українське об'єднання патріотів визначилося з кандидатом. Більшість віддала голоси за Олександра Шевченка. Депутат каже, його мета – подолати корупцію, забезпечити гідний рівень життя людей та повернути окуповані території. А ще закон має бути один для всіх. І називає свої перші кроки в якості очільника держави. Дам розпорядження, щоб нікого з злочинців або підозрюваних в злочинницькій діяльності не випустили за територію України. Зроблю все, щоб наладити правоохоронну систему і, безумовно, зроблю якісь дії, щоб нам світова спільнота повірила в чесності нашої війни з Російською Федерацією. Укропівці мають і стратегію деокупації Криму, а це ухвалення кримсько-татарської національно-територіальної автономії в складі України. Таким образом, Україна получит себе рычаги международного воздействия на московского оккупанта. То есть за столом переговоров окажется новый политический субъект. Это крымско-татарский народ. Офіційно результати президентських праймеріз політсили оголосять вже 5 грудня у Києві. Наріман Алієв, Асан Емінов, Заман, АТР.